Telekomunikacja Polska. – 17 вересня 1939 року. Швидше! Люди! Куди ви йдете? За нами вже німці! Совєти! Совєти вторглися! Куди ви йдете? Вертайтеся! Руські вторглися! Пані Анно! Пані Анно! Куди ж ви йдете? Я свого чоловіка шукаю. Де вони всі? Ви не знаєте? Совєти вдарили сьогодні до світанку. Чоловік наказав мені негайно вертатись у Краків. Заберу і вас. Пані Аню, мій чоловік знає, що каже. Пані генералова, Вони там мають знати, що ми у безпеці. Як ви можете наражати себе і дитину? Будьте ж ви розсудливі. пані генералова, прошу. Рушай. Ніка? Ніка, де ти ділась? Ніка! Ніка! Іди, песику, іди. Чого ти боїшся? Нікусю, скільки я тобі казала, щоб не відходила?
Та він же сам боїться. Візьмемо Дитини його. не можна, ми спішимо. Може, він чекає хазяїна. Ходімо. Перепрошую. Може, ви знаєте, де тут 8-й краківський полк уланів? Жінко, нема вже ніяких А планів. офіцери, може, знаєте, де штаб? Там у костьолі шпиталь. Може, вони щось знають. Там запитайте. Тут є тато. Не знаю, побачимо. Ego absolvo, peccatis tuis, in nomine Patris, et Filis et Spiritus Sancti. Мамо, плащ! Який плащ? Це ж мого тата. Голуба стрічка, я знаю. Ego absolvo, peccatis tuis, Тримайно. in nomine Patris, et Filis et Spiritus Sancti. Громадяни, коли наша Ну, що там? армія Звернення з президента. винятковою мужністю бореться з переважаючою Звернення президента силою передають сюди, сюди. з першого дня аж до сьогодні, стримуючи натиск величезної потуги ледь чи не всіх німецьких збройних сил, наш східний сусід напав на наші землі, порушуючи міжнародні закони та чинні одвіку принципи моральності. Варшавы как столицы больше нет. Это означает, что Польша... Хто це? Молотов, совєтський міністр закордонних справ. Совєти уже всюди. А ви не знаєте, де наші офіцери? Офіцери, полонені ще на станції, а точно невідомо, бо я чув зранку, їх мали вивезти на совєти. Дякую, Нікусю, ходімо. Можете лишити її у мене. Мамо, ні, я хочу з тобою. Дитинко, зачекай мене, я зараз вернуся з татусем. Я дам другий велосипед. Мамо! Візьміть ще й оце для чоловіка. А, дуже дякую. Джесю, Дякую, Нікусю, зараз буду. відведи пані на станцію. Велосипед заставиш там, добре? Ну? 17 вересня 1939 року. Звістка про вторгнення большевиків підтвердилася. Ми оточені російськими танками. Складаємо зброю. Вони нас вважають за воєннополонених, хоч війни з ними не було. Відокремили офіцерів від рядових солдатів, яких розпустили по домах, а нас, офіцерів, затримали. Періодично писатиму, щоб ви, якщо вмру і не вернуся, хоч трохи знали, що зі мною діялося. Може, цей блокнот вам пришлють. Діляться нами. Почекай хвилинку. Що робиш? Вирішив записати все те, що тут побачив. День за днем. Німці беруть наших солдатів, а совєти офіцерів. А яка різниця, Єжи? Полон – це полон. Без щастя для офіцера. Негарно все. Тобто?
Совєти не підписали Женевської конвенції. Цікаво, довго триватиме їхня дружба? Гітлер оголосив тисячолітній райх. Комунізм вже, мабуть, навічно, отже. Приветствую представителей доблестной германской армии, старший лейтенант НКВД Козлов. Оберлейтенант Райхенберга. Найменше 1000 років. Почуття гумору тебе не покидає. Глузд мене не покидає. Як життя, товариші? Добре, добре. Перемир'я між ними не триватиме й року. А це означає, що ми будемо потрібні, побачиш. Котрим? Остались одни. Один эшелон направляем в Смоленск, второй в Белгород и третий в Харьков. Это где-то минут Анна? 15 эшелонов. Де Анна? Твоя Вона в жінка? Кракові. Аню, що ти тут робиш? Чого ти не в Кракові? Де Ніка? Анджей. Анджей. Боялася, що вже ніколи. А де Ніка? На плебанії. Зараз її побачиш. На якій плебанії? На якій плебанії? Тут недалеко. Є для тебе велосипеди. Переодягнися, зніми мундир. Аню. Охорона поки що Аню. слабенька, я пройшла Що ти запуск. говориш? Хочу, щоб ти був з нами. Хочу, щоб жив зі мною і з нашою дочкою. Аню, послухай мене. Ти моя жінка. Дружина польського офіцера. Ця розмова не має сенсу. Вибач. Що ти хочеш цим сказати? Що я пройшла за тобою півпольщі, це не має сенсу? Анно, я давав військову присягу. Ти мені присягав. Перед Богом. Доки смерть нас не розлучить, забувся? Їм теж присягав. Ти нас просто не любиш. Аню, я прошу, заспокойся. Благаю. Благаю, Анджей. Не разговаривать с пленным. Анджей. Усе буде добре. Тату! Тату! Нікуся. Не їдь! Забери її. Забери її від мене. Ходімо, дитино. Бережіть себе. Ніка! Тату! Тату!
Може, синій піджак був би кращий? Ні, дякую. Дякую, моя дорога. Я думала, ти працюєш. Знайшов стару газету зі знімком Анджія, коли він став наймолодшим ротмістром у війську. Наш син живий. Може, в полоні, але живий. Дякую. Ти будеш виступати? Не буду. Мусимо тільки вислухати доповідь того офіцера СС Мюллер. Мюллер, я тобі казав. Треба купити нового піджака. Мюллер. Доктор Мюллер. Він має якесь наукове звання? Той Мюллер. Так, підписується званням поліційний урядовий радник. Доктор Мюллер. Яне. Не хочеш туди йти? Ні. Це не має значення. Ні, ми мусимо бути всі. Не можна лишити ректора самого. Німці мають бачити, що ми однодумці, якщо йдеться про незалежність університету. Краків, 6 листопада 1939 року. Німецька окупація. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вітаю, пане ректор. Добрий день. Добрий. Meine Herren, Панове, Ihr Beschluss, die Universität ваше рішення знову відкрити університет, Seminare, Vorlesungen und Prüfungen abzuhalten, ohne uns zu fragen. проводити навчання, семінари та екзамени без нашої згоди, доводить, що ви не маєте ані найменшого поняття, в якій перебуваєте ситуації. Für Deutschland ist ein derartiges Verhalten Така поведінка є для Німеччини ворожим актом. Im Übrigen ist die Krakauer Universität schon immer Краківський ein Haupt університет des завжди був центром наукової боротьби з Німеччиною та антинімецької пропаганди. Університет закрито, а вас усіх заарештовано і буде відправлено в трудовий табір. У вас буде час обміркувати свою поведінку. Даруйте, дискусія не має сенсу. Від імені керівництва університету категорично протестую. Всілякі коментарі заборонено. Хто чинитиме опір, буде розстріляний. Пане ректор, будь ласка. Листопад 1939 року. Табір у Козельську, СРСР. Усі повтікали. Відділки поліції, комендатура, всі.
І як ви це назвете? Бо я знаю тільки одне слово зрада. Як це легко винити інших, коли сам не воював. А як я мав воювати, якщо ви мені зброї не дали? Табір не звільняє вас від дотримання статуту і приписів. Тож зважуйте слова. Велика їхня вага, тому вони відповідні. Зрада! Це пахне совєтською пропагандою, пане поручнику. А правда цілком інакша. Правди краще пошукайте в Румунії, куди втік наш прекрасний маршал Рид Смигли. А хто, на вашу думку, пане капітане, винний, що ми не були готові до війни? Винних у вересневій поразці осудить історія. У вас завчені готові формули. А я не перестав думати тільки через те, що маю менше зірочок, ніж ви. Я був інженером, конструював літаки. Ви взагалі не повинні бути у війську. Це велика честь носити мундир. Польський мундир. Начхати на таку честь, я хотів би просто воювати. Панове, не хапайтеся за барки. Та ще й тут, серед совєтів. Війна триває, і ми беремо в ній участь. Нас уже нема. Пане поручнику, пошукайте спокою в цьому. Я ей пишу, а она мне ничего не отвечает. Листопад 1939 року. Совєтська окупація. Це ваш єдиний друг. Що вам залишилося? Ваш опір даремний. Червона армія Радянського Союзу – це ваш єдиний друг. Пам'ятайте, що тільки Червона армія визволить польський народ від нещасть війни і дасть вам можливість почати мирне життя. Червона армія – ваш єдиний друг. Користайтеся можливістю розпочати мирне життя. Мать, никак не могу найти. Успокойся, ребенка, мешает работать. Имя? Анна. Жена ротмистра польской армии. Родилась в 910-м в Кракове. Дочь Вероника. Все сходится, все правильно. И чего вы хотите, гражданка? Я вже 2 рази подала заявлення на виїзний документ до значить, до генерального губернаторства. Да. До сім'ї. Муссоліні вже нам заздрить. Так. Так записано у нас в бумагах, и дважды вам отказано. Что еще? Опять подала заявлення. Отказ. Следующий. Перед війною я жила в Кракові. Тепер генеральне губернаторство, там моя фамілія. Може, нехай повертається генеральне губернаторство. Ні. Ласен Sie mir bitte nach Krakow Прошу, дозвольте мені повернутися у Краків. Повернутися ви, звісно, можете, але виїхати звідси ні. У меня здесь черным по белому написано. Ваш муж находится у нас в плену. Вы не хотите дождаться мужа? Нехорошо. Ой, как нехорошо. Он освободится, его никто не встретит. Имя? – 24 грудня 1939 року. Краків. Де Ева? Ева чекає на дворі на першу зірку. Хотіла виглядати крізь вікно, але я не дозволила, бо затемнення. Стасю, а де тарілка для несподіваного гостя? Десь поставила тут хвилину тому. Це для хазяїна.
Пане генерале, доповідаю, що зійшла перша зірка. Дякую, пане поручнику. Панове, я не маю жодних сумнівів, що через рік ми згадаємо наше нинішнє становище з усміхом. Ніхто з нас не вважав, що служба готує нас тільки до блискавичних перемог. Доля солдата – це також і поразка, і полон. А також повернення додому і знову боротьба. Зброю складають не перед ворогом, зброю складають перед самим собою. Тож тільки від вас залежить, чи ви будете вояками, чи переможеними. Хочу ще кілька слів сказати про тих, хто не є кадровими військовиками, однак поділяє нашу долю, і кого тут більшість. Бачу тут науковців, учителів, інженерів, юристів і художника. Мусите вистояти, бо без вас не буде вільної Польщі. Наша мета, нас, простих солдатів, повернути Польщу на карту Європи. І саме вам доведеться Польщу в Європі утверджувати. Зичу вам і собі, щоб ми всі повернулися додому живі й здорові. І щоб ми якнайскоріше побачили своїх рідних. Бог ся родить, сила славне, Цар небесний оголений. Вогонь гріє, світ темніє, на границі нескінченій. Зневажений, критий хвалою, цар безсмертний над віками, а слово тілом ся стало і зажило поміж нами. Не знаю, чи взагалі нас пустять. Можете у нас жити, скільки буде треба. Тадик тепер, напевно, зостанеться у дядька у Мєхові, а Казіміш у Старобільську. Я принес самовар. То есть добре лікарство. Допоможе. Дякую вам. Понятно. Прошу на хвилю до меня. Іди. Іди, я побуду з малою. Прошу. Наверное, чай остыл. К сожалению, чай остыл. Анна, послушайте меня. Только поймите меня правильно. Меня очень волнует ваша судьба и судьба вашей сестры. Пане капітане, ми вже про це розмовляли. Я вам казала, що все це абсолютно неможливо. Да, но обстоятельства изменились. Возможно, вы сказали нет, потому что опасались, что я воспользуюсь случаем, если вы согласитесь. Но я уезжаю на Финский фронт. Там все не так, как говорят по радио. У меня предчувствие. Я не вернусь. Не говоріть так.
Ні, прошу, не кажіть так. Ви не можете цього знати. Ніхто не може. Может. Бывает так. Когда мы знаем то, чего не можем знать. Понятно. Если вы выйдете за меня замуж теперь уже безо всяких последствий между нами, все равно я уезжаю. Даже если я погибну, то вам, как жене офицера Красной Армии, будет легче спасти себя и дочь. Пане капітане, я заміжня. Не вийду за вас. Именно это я и пытаюсь вам объяснить. Вы жена польского офицера. Это гибель. Вы не понимаете? Я вам сказала, у меня есть муж. Их уже нет. Що ви говорите? Я маю лист від Анджея, він писав. Він живий і вернеться. Анна. Я знаю, я не заслужил вашего доверия. Но мы живем с вами под одной крышей, я ничего не хочу для себя. И я говорю вам то, чего не имею права говорить. Жены польских офицеров пойдут первыми. Когда-то я не смог спасти свою семью. Но я хотел бы спасти вас и вашу дочь. Поверьте мне. Прошу вас. Возьми двоих. Есть. Пойдем быстро. Моя донечка. А где моя мамуся? Открывать! Это вы, Эльжбета Александровна? Да. Рожденная в 1909 году в Кракове. Жена офицера армии польской Казимежа Игнатьевича. Да. Собирайте вещи. Господи. Что случилось? Пожар? Что вы здесь делаете? А вы? Здравия желаю, товарищ капитан. Я здесь живу. А мы приехали арестовать... Кого? Кого вы приехали арестовать? Меня? Никак нет. Вот бумага. Анна Александровна, рожденная 2 мая 2012 года, жена польского офицера Анже, их дочь Вероника. Здесь такая не живет. Как не живет? Так, не живет. Но с прошлого года здесь живу я, один. Значит, опоздали? Думаю, да. Поищите в другом месте. Поищем. Поищем. Почему девочка плачет? Не плачь, ты что, к папе не хочешь? Ну пойдемте, пойдемте, быстрее, пойдемте. Не волнуйтесь, так уже к мужу едете.
Нікусю. Мамусю, я не пискнула ні словечка. Знаю, донечко. Знаю, маленька. Спасибо. Вам надо уходить. Они скоро вернутся. Дякую. Верховне командування німецької армії повідомляє, ситуація при Нарвіку поки що лишається без змін. Німецькі бойові літаки атакували британські колони на марші бомбами та кулеметним вогнем і розпорошили їх. Весна 1940 року. Краків. Коло Нарвіка влучила бомба. Боже святий. Це ви. Радієте, бабусю, що будемо у вас жити? Радію. Радію. Дитино моя. А ляльки у вас є? Не було у нас дівчинки. Є ведмедик твого тата. Найгірше було на кордоні. Усі гроші на це пішли, ще й мусила додати той перстень від Анджея. А коли він писав востаннє? В березні. Усе покреслила цензура. Зараз покажу, мамо. Нікусю, принеси мою сумку. А від батька щось чути? Дозволяють йому писати з Заксенгаузена? Пише так, щоб цензура не могла ні до чого причепитись. Що здоровий, що добре її годують, що скоро вернеться. А ви в це не вірите? Ну, так. А я вірю в свої передчуття. Ну і що вони кажуть? Останнім часом подобрішали. Дозволили Різдво, це підозріло. Тільки нікому такого не кажи. Той підпоручник вішався вчора вдруге. Люди в поганому стані, будьмо за приклад. І довго? Англія і Франція згадають про нас. Вони ж не залишать за лінією фронту 20 тисяч офіцерів. Гармати, танки – це можна збудувати заново. А навченого солдата нічим не заміниш. Сподіваюсь, товариші до цього не додумаються. Вище голову, пане поручнику. Щось у тебе поганий вигляд. Це нирки. І трохи морозить. На, подарунок. Для тебе. Як це? А ти? У мене є інший. Мати мене на війну як до школи виряджала. Підписала моє прізвище. Дякую тобі. Віддам через кілька днів. Не треба, справді маю другий. Мамо, пан Вєслав приніс вам посилку. Добрий день, пані професорова. Добрий день. З Німеччини. Треба розписатися. У журналі. Тут. Дякую. Дякую. Зачекайте, ну. Ні, не треба зараз, пані професорова. Прошу вибачити. Прочитай. Дер комендант Лягер Заксенгаузен, комендант табору в Заксенгаузені,
з прикрістю повідомляє, що 4 березня 1940 року Гешторбен вмер через задавнену і неліковану ваду серця в'язень табору професор Ян. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Навіки слава Ісусу Христу. На веки вечные. Аминь. Давай подвал проверим еще. Так, ладно, ребят, будем входить. Да, спокойно все сделаем. От Spiritus Sancti, Dominus Sitem Portatua, et in labis tuisum. Ego te absola omnibus sensorium et peccatis in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Бери. Дякую тобі. Що за список? Прізвища всіх тих, кого вивозять. Маю тут усіх ще з першого транспорту від 3 квітня. Люди легко губляться. А їх чекають родини, армія. Знаєш, як кажуть? Щоденники не горять. Гудзики. Залишаться від нас гудзики. Цікаво, куди нас вивозять. Може, в нейтральні країни. Де ти це чув? Щеплення робили від тифу, а в Совєтів це означає одне. Їдемо в довгий транспорт. Внимание! Буду читать следующие фамилии. Польский Анджей Янович. Рожден 1897 года рождения. Зачитали тебе. Вовжиняк Владислав Людвигович. 1890 года рождения. Врублевский Антон Михайлович. 1891 года рождения. Звикельский Мауриций Гжегожевич. 1883 года рождения. Башковский Петр Павлович, 1910. Башковский. С вещами на выход. Пуща. А я лишаюсь. Єжи, не переживай. Це не останній транспорт. Проїдеш наступним. А я тобі приготую добре місце. Адам Тадеус Франтишкович, 1893 год рождения. Завадский Станислав Александрович, 1903 год рождения. Скипельский Мауриций Гжегожевич, 1883 год рождения. Башковский Петр Павлович, 1910 год рождения. Антонович Степан Александрович, 1895 год рождения. Ленинград Эдвард Михайлович, 1901 год рождения. Юлиуш Альбрехт Леон Людвигович, 1901 год рождения. Рожден 1910. Лутман Вячеслав Иосифович. Рожден 1890. Буконский Казимир Тадеушевич. Рожден 1905. Волчинский Нарцисс Ганнович. Рожден 1902. Высоковский Игнатий Бориславович. Рожден 1993. Немец, паспорт Бузов. Погожальский Давид Григорьевич. Погожальский Мстислав Петрович. Богуш Мартин Янович. Подуберский Осип Зигмунд. Шемкевич Зигмунд. Майор.
лікар. Знайдено запис з відділу здоров'я. 13 квітня 1943 року. Краків. Інженер мостобудівництва. Знайдено офіцерське посвідчення. Виявлено масове поховання польських офіцерів. Звання встановити не вдалося. Адміністративний секретар у Кракові. Знайдено лист. Доктор Пеха Генрик, капітан-лікар. Марецький Фердинанд. Знайдено учнівський квиток, телеграму. Башковський Едмунд. Народився 1903 року у Каліші. Юрист. Добровольський Маріан. Поручник-пілот. Інженер-конструктор. Будь ласка, гонець Краковський. Це останнє. Знайдено військовий квиток. Якубович Станіслав. Поручник. Інші дані відсутні. Тешка. Владислав. Картограф. Народився 2 березня 1892 року. Качмарик Станіслав. Підпоручник. Пілот. Знайдено дозвіл на зброю та візитки. Мартін Пьотр. Інженер. При останках знайдено свідоцтво про щеплення з Козельська. Дашкевич. Підпоручник. Знайдено посвідчення особи. Нема його. Нема. Не можна. Ні, не можна втратити чоловіка і сина, Боже. Ну, не можна. Так, синку, так. Нема його тут. Але не розумію, чого він не сховався, чого не втік. Ти казала, що це було можливо. Чого ти його не переконала? Ви ж, мамо, знаєте, я пробувала. От би я там була. Нічого б ви не помогли, зрештою. Анджей мав такий самий обов'язок щодо мундиру, як батько щодо університету. Але треба було його врятувати. Мені син потрібний. Мамо, думаєте, я не знаю, що він потрібний? Що я не відчуваю, що Анджей потрібний? Так, мамо, думаєте, так? Я відчуваю, що потрібний, не знаю. Не знаю, може, не знаю. Ну, може, не покинув би тебе, дитя, мене. Нащо ви, мамо, говорите, наче його вже нема? Його немає в цьому списку, чуєте, мамо, нема. Але в цьому проклятому списку є прізвище того поручника, є ж і генерала, їх командира. Ну, то що? То що? Анджея немає, і все. Якби мав врятуватись тільки він, то знаю. Врятувався, бо так відчуваю. Чую, що Анджей живий. Мамо, не може бути так, що йому щось десь сталося, а я цього не знаю. Він частина мене. А жодна моя частина не вмерла. Року народження. Знайдено посвідчення офіцера запасу. Колонкевич Артур. Поручник. Мамо, прийшов лист. Службовий від німців. Пропаганда Абтайлюнг. Що йому від тебе треба? У справі Катині. Велять зголоситися рідним. Ходімо. Ich als Stellvertreter unseres Führers Adolf Hitler spreche Ihnen, Frau Generalsgemahlin, unser tiefes Beileid wegen der Tragödie um den Tod Ihres Ehemanns und Generals aus.
Від імені нашого вождя Адольфа Гітлера хочу висловити вам найщиріші співчуття з приводу трагедії, яка сталася з вашим чоловіком, генералом. Es ist ein in der Geschichte beispielloses Verbrechen, was an polnischen Kriegsgefangenen von den Sowjets in Katyn verübt wurde. Це небувалий в історії злочин, вчинений совєтами проти польських воєннополонених у Катині. Фюрер наказав цей хрест віртуті мілітарі, знайдений при останках генерала, віддати вам. Данке. Біте, прошу ознайомитися зі змістом цієї заяви, а потім її зачитати. Дуже швидко розійшлася звістка про виявлення. Останків польських офіцерів, серед них мого чоловіка, я, як дружина генерала, молитимусь про кару для совєтських злочинців. Das Gespräch wird aufgezeichnet. Розмову буде записано. Ich verstehe das hier schon alles geschrieben ist. І ваші питання, і мої відповіді. Bitte lesen Sie das vor. Так, саме так. Прошу це голосно прочитати. Будь ласка, починайте. Будь ласка, починайте. Jetzt lesen Sie endlich! Прошу нарешті прочитати. Шановна пані, ця заява дуже потрібна як нам, так і вам. Думаю, вам не хотілося б писати дочці листи за Аушвіц. Пройдіть зі мною. Дочка лишається тут. Setz dich! Сідай. Мамо, не лишай мене, ти чуєш? Біте. Почекай тут мене. Прошу. Бітте. У тилу фронту в районі Смоленська. Ліс жаху під Катинню – місце страшного масового вбивства. Тут кремлівські кати наказали каральним частинам ГПУ по-звірячому знищити 12 тисяч узятих у полон офіцерів та унтер-офіцерів колишньої польської армії. Німецька лікарська комісія разом з польським лікарем з бюро судової медицини доктором Прагловським беззаперечно встановили типово большевицький спосіб убивства – постріл у потилицю. Місце виліту кулі на лобі або верхній частині черепа жертви. Ксьондз канонік Ясінський править панихиду над розкритими братськими могилами. Над могилами жертв він розсипає символічну пригорщу землі з генерального губернаторства. Усіх цих польських офіцерів було вбито навесні 1940 року. Серед жертв багато польських генералів. Тут видно, яка доля загрожувала європейським народам з боку большевицької вбивчої зарази. Однак німецький солдат своїм героїзмом рятує наш континент. Доповнено оголошений раніше перелік ідентифікованих останків закатованих большевиками членів офіцерського корпусу Мамо. польської армії. Мамо. Продовжуємо зачитувати прізвища жертв. Бронішевський Владислав, поручник. Народжений 22 червня 1895 року. Викладач гімназії. Гавронський Луціян, капітан. Другович Ольгерт, майор. Інженер-електрик. 18 січня 1945 року. Краків. Ненависний гітлерівський прапор упав на брук краківського ринку. Тисячі рук розшматували символ німецького панування над старовинною столицею польських королів.
Мамо, дивись, хто приїхав. Наша Стася знайшлась. А яка елегантна. Стася. Ну, вижили ми. Ми вижили. Сідай. Ми переживали за тебе. Ай, тяжко було. Довелось ховатись. Чоловік сидів у лісі. Був у армії Людовій. Може, тобі якось помогти? Ні, дякую. Не треба. Тепер у мене все геть інакше. Едак, мій чоловік багато чого може. Бо тут твої речі, Стасю, у комірчині ціла скринька. Ево, принеси. У сховку. Пані генералова, я хотіла б. Ви пам'ятаєте, я хотіла віддати. Я обіцяла зберегти і зберегла. Прошу. А що нам Стася привезла? Це татова шабля. Дуже тобі дякую. То я вже піду. Стасю, твоя скринька. Ні. Це у Червоний Хрест треба віддати для бідних. Чоловіка старостою призначили у Петркові. Ну, треба їхати. Я вже думав, ти зібралася в наймах лишитись. Ну що ти, Ідуся, я цілу війну пані генералової не бачила. Пані, тепер ти, пані старостихо. Прошу сідати, пані старостихо. Тато! Анджей! Тато! Нікусю. Анджей! Ніка. Як виросла. Ви їй вибачте. Вона тата чекає. Так, пробачте за розчарування. Але я вас знаю. Ви мене впізнаєте? Ви є же порученик з полку мого сина. Так, тепер я майор, але це я. Але повідомляли, що ви і загинули. Я в списку бачила ваше прізвище, звання. Так, але це помилка. Як бачите, я живий. А де Анджей? Чи ви знаєте, що з моїм сином? На жаль, останній раз я його бачив у 40-му році, коли його перевозили в інший табір. Ага. Ну, це значить, нічого не відомо. Нічого певного. Різне буває. Ви живі. Анна зрадіє. Прийде вже скоро. Привіз вам трохи консервів.
Думаю, пригодяться. Дякую. Єжи. Ви ж у катинському списку. Знаю. Приїхав. Це для вас. Дякую. Ви живі. А де Анджей, знаєте? Його прізвища нема у списку. Я за нього. Як це за нього? У ротмістра був мій светр. З моїм прізвищем. О, Боже. Пані Анно, це нічого не значить. Треба мати... Надію? Перепрошую, я вже 5 років живу Надією, тож ви мені не кажіть про Надію, добре? Ви прийшли сказати, що мій чоловік не живий, так? Це ви хочете сказати? Що Анджей загинув? Так. Він сказав, що Анджей загинув. Військовий квиток. Пані Грето. Совєти. НКВД вже в будинку. Ти бачив? Заспокойся. Заберуть нас, як це знайдуть. Заберуть нас так чи так. Ховайте все це негайно. Що ви хотіли? Ви за наказом? Я до пана професора. Ми домовлялись. Пане професоре, цей чоловік каже, що з вами домовлявся. Щось я не пригадую. У вас наказ, пане майоре? Ви мене не пам'ятаєте? Єжи. Де ти взявся? У цьому мундирі. Спізнився до Андерса. Мабуть, якби не це, був би тепер у Лондоні. Пане професоре, я тут приватно. Я є в катинському списку. Я не знаю списку на пам'ять. Вибачайте. Речі з моїм прізвищем були в мого командира. Через це я і прийшов. Думаю, його родина хотіла б їх мати, якщо це можливо.
Вам траплявся конверт з моїм прізвищем? Не пам'ятаю. Скільки тут є прізвищ ваших колишніх студентів? Кількадесят. Прошу пана. Розумію. Це адреса дружини пана ротмістра. Коли б ви щось знайшли? Ви мені не довіряєте. Та річ не в тому, що я вижив. Що я на новій службі, в Новій Польщі, а ви ні. Не про це мова. Для вас це тільки докази. А для неї це можуть бути реліквії. Ага. Постановлением Чрезвычайной государственной комиссии по установлению и расследованию злодеяний немецко-фашистских захватчиков и их сообщников была создана специальная комиссия для установления обстоятельств расстрела немцами военнопленных польских офицеров в Катынском лесу. Каждый труп подвергался тщательной, подробной судебно-медицинской экспертизе. Убийство выстрелом в затылок. Излюбленный метод гестаповских убийц. По состоянию трупов, мозга и одежды можно судить, что расстрелы военнопленных поляков производились не раньше осени 1941 года. С циничной деловитостью совершили немцы это массовое убийство. Входные и выходные отверстия пуль на всех черепах однотипные. Так расстреливали они и военнопленных поляков. Делегации частей первого польского корпуса в СССР пришли отдать последний долг своим братьям. После панихиды ксенз обратился к воинам с проповедью: «Пусть же пролитая польская кровь будет залогом возрождения нашей свободной Родины». Що таке? Це ж брехня. Це все брехня. Чуєте мене? Пані, пройдіть зі мною. Це все брехня. Пані генералова. Як ви мене знаєте? Перед війною я отримав з рук пана генерала офіцерський патент. Я там був тоді, рік тому. Де? В Катині, коли совєти послали нас на могили. Що ви там робили? Сталіну були потрібні ми, офіцери з першого корпусу, щоб засвідчити об'єктивність їхніх досліджень. І? І ми засвідчили. Це
Це ж неправда. Ви добре знаєте, що це неправда. У них були свідки. Пане майоре, совєти мусять брехати, щоб приховати злочин, а ви не мусите. Пані генералова. Не маєте права. Я бачив могили тих, з ким був у Козельську. Дивився, не вірячи, що живий. Я мав бути там з ними. Ви мали, пане майоре, свідчити правду. З тим же успіхом міг стрельнути собі в лоб. Посмотрим, конечно, это, вы знаете, я... Все-таки, мне кажется, Григорий был бы... Салютуєте вбивцям як переможцям. А яка різниця, чи совєти, чи німці? Загиблих ніхто не воскресить. Треба змиритися. Вибачити. Мусимо жити. Ви такий самий, як вони. Може, думаєте інакше, але робите те саме. Яке це має значення, що ви думаєте інакше? Утретє відкрилися Катинські могили. Цього разу, щоб показати світові страшну правду, засвідчити ще один німецький злочин, вчинений проти польського народу. Виб'єш? Пані Крисю, прошу, налийте майорові. За мій рахунок. Змерз я на службі. Ти на службі, а в місті прем'єра радянського фільму. Що? Що, не чув? Національна трагедія. У Катині убили кільканадцять тисяч наших офіцерів. Про що ти говориш? За перемогу над тими злочинцями. Єжи! Що ти мелиш? Про що ти говориш? Про історичну правду. Пані Крисю, налийте для всіх. Весь світ не знав, що має думати про той злочин. Ходили якісь плітки жахливі, що це ніби невідомо хто. І як. Єжи? А все ж ясно. Заспокойся. Заспокойся. Все, Як на долоні, Перестань. що то німці в 41-му повбивали всіх пострілом у потилицю. Сюди! Відщепися! Ходімо, ти п'яний. Пані Крисю. Не плати. За їхню пам'ять сам хочу заплатити. Іди звідси. Іди звідси. Ти п'яний, ти. Слухай. Людей можна заспокоїти. П'яний ти. Не знаєш, що говориш. Для того й говорю. Дурню. І я добре знаю, що говорю. Бо всі ви знаєте те саме. Усі. І ти. І ти. І ти. Іди звідси. Зараз такий час, що... Волає до нас кров Катинського лісу потужним голосом. Кличе нас до помсти невблаганної, безжальної. Ані на мить не можна нам забувати про страшну смерть наших братів, котрих звалили в спільну яму і потім витягли з могили. Мертві
шакали та гієни. Полонених, безборонних людей вбивали холоднокровно, спокійно, систематично. Скидали їх у спільні могили. Кадрових офіцерів, інженерів, лікарів. Як прізвище? Поручник Клін. Будете свідком. Забирайте його. Швидко. Раз, раз. Раз, раз, швидко. Раз. Понад 10 тисяч польських інтелігентів, котрих війна одягла у військову форму. Агнєшка, я вже боявся, що тебе не побачу. Вісті, що доходили з повстання, змусили сумніватися, що хтось уцілів. Мені вдалося. Богу дяка. Моя сестра казала, що ви мене шукали. Я просив зустрітися зі мною, та вона не прийшла. І не прийде. Вже не вернеться до костюлу. Зрештою, розчарую вас, я теж сюди прийшла не молитися. Я був там. Там? У 1943-му. На могилах у Катині. Цю вервечку при мені в моїй присутності вийняли з руки твого брата. Ви його впізнали? Як? По цьому? Упізнали його за військовою книжкою. Він тут такий серйозний. Цей знімок зроблено, коли його підвищили до поручника. Брат не був кадровим офіцером. Був інженером-конструктором. Будував новий тип спортивного літака. Але такий він на цьому знімку похмурий. А я хотіла, щоб був радісний, як щодня. Можна? Шкода, що немає іншої фотографії. Спробую зробити так, щоб був більше усміхнений. Але повірте, знімок дуже гарний. Я навіть хотіла запитати, чи можу зробити собі копію. Так? Угу. Прошу. Дякую. Але знімок не приніс нам щастя. Ну, добре, буде готовий на завтра. Прошу вас, прошу прийти завтра. Вибачте. Тадзю? Тьотя? Тадзю! Тьотю Аню? Тадзю! Тьотю, добрий день. Боже, дитино, що ти тут робиш? Так виріс, що я ледве впізнала. Ой, лихо. А Еля, може, чув щось про маму? Та ні, відколи її забрали, нічого. Може, ви щось? Ні.
Стільки листів написала, жодної відповіді. Угу. Бо про татка знаєте, у Катині є у списку. Все сходиться, номер, звання. До побачення. До побачення. Ну, добре, але де ти був дівся? Весь час у дядька? Так, як маму з Галінкою забрали, я лишився в дядька. Не було куди вертатись. Так, потім працював на фабриці, а як сповнилось 17, то в районі Келець. Але в Кельцах чи в селі? Ні в Кельцях, ні в селі, тьотю. Тацю. — 121, 122, 123. Дякую. Отлично! Товарищ Екатерина, ваш муж будет ревновать, увидя ваши фотографии. Моя мама будет гордиться, увидя меня в мундире. Ну что, Серега? Йди. Ну, йди, Тадзю. Пане Владиславе, мій небіж Тадеуш прийшов зробити знімок. Так точно? Який формат ви бажаєте? Ну, мабуть, як на кінкарту. Я читав, що відкривають Академію мистецтв. І подумав, що варто почати життя наново. Чудесно. Ну, і академія, подумалось, бо я люблю малювати. Ось гляньте. От, пані Анно, знову маємо студентів у Польщі. Та ще й яких здібних. О, прошу за мною. О. Сідайте отам. Трохи лівіше. Моє ліво, ваше право. — 121, 122, 123. У нас у гімназії учні не курять, перепрошую. Пробачте. Ви були в лісі? Так. Але ж була амністія. Бачу, ви ходили на курси. Тобто вас можна зарахувати у випускний клас і готувати до іспитів у прискореному темпі. Згодні зі мною? Так точно, пані директор. Ну, то добре. Прошу. Щось іще? Чого так приглядаєтесь? А я вас уже бачив. А де ви мене бачили? На знімку. У фотоательє. Ви були з парою молодих людей під літаком. Він був у мундирі пілота. У якому ательє? Коло ринку? Так. Пані директору. Так. Можна вас на хвилинку? До побачення. Стривайте. Що? Здається, маємо тут певну проблему. Яку? Ваш батько. А що з ним? Що ви тут написали? Щось не так? Совєти його вбили в Катині в 40-му році. Щоб скласти іспити, мушу брехати про батька, так? Я тобі кажу, що був розсудливий. Та за таку розсудливість у лісі куля в лоб. Ти вже не в лісі. А комуністи вже тобі не вороги. Та це зрада, пані директор. Мені, хлопче, головне, щоб ти склав іспити. Країну треба підняти з руїни. А хто це зробить, якщо вас усіх повбивають? Виправиш свою біографію. Так? Біографія, пані директор, в людини одна.
Ну і що зробимо з цим хлопцем? Ставлення до катанії – це перевірка лояльності до народної Польщі, ви це знаєте. Я його прийму. А ви простежте, щоб був розсудливий. Це ж вам вести випускний клас, правда? А як буде вільна Польща? Не буде вільної Польщі. Ніколи. І прошу це собі запам'ятати, добре? Ніколи. Не знаю Кракова. Куди тікати? Бачили хлопця в коричневій куртці? Побіг туди. Ні, не бачили. Врятувала ти мене. Навіщо ви це зробили? Плюють мені в лице, я маю сидіти тихо. До дупи такий порядок. Пробачте. Тур. Ева. Дорога вільна. Зустрінемося ще? Не знаю. Зустрінемось, напевно. Побачиш, це доля. Може, і так, якщо так вважаєш. Так, зустрінемось. Я не вважаю. Я просто хочу. Я теж. Світ сміється. А знаєш, я ніколи в житті не була в кіно. Не жартуй. Ніколи не була в кіно і не бачила цей дійсний спляча красуня, пам'ятаєш? Ну так, але то не те. А я ніколи не сидів з дівчиною на даху. То що? Завтра в кіно? О 6:00. Угу. Добре. Стій! Стій, стрілятиму!
впевнені? Найперше заплетемо косу. Ви мені рятуєте роль. Без волосся не було б ніякого вигляду, правда? Знаєте, ті німкені, що за окупації працювали в театрі, усе чисто забрали, усі перуки. Нічого не лишили. Зробимо товсту косу. Краще хай волосся спадає на плечі. Не хоче рости після табору. В Аушвіці таке влаштували. Шкода обрізати, а чоловік знає. Ви робіть своє. Ви не переживайте, вернеться. Вернеться. Вчора вернувся машиніст з нашого театру, а всі вже його оплакали. Нащо жити, коли стільки зла навколо? Справжнє нещастя було б, якби мій брат лишився по смерті без могили. А інші всі мені байдужі. Кажеш, я шалена? Але як судити шалену перед трибуналом шаленого? А ви знаєте, хто надіває перуку з чогось волосся, той бере його долю. Я такого й ворогу не зичу. Перелічіть. Хочете побачити? Даруйте. Шукаєте когось? Так, я до Ксьондза Каноніка. Ксьондза нема. Я зачекаю. Ксьондза Каноніка забрали сьогодні вночі. Вночі? Сьогодні? Так, сьогодні. Хіба ви не знаєте, що в 43-му, як німці розкопали ті могили в Катині, Ксьондз Канонік служив там месу? Усіх з Червоного Хреста, що теж там були, НКВД арештувало вже давно. Але я привезла на могильну плиту для мого брата. І це було узгоджено з Ксьондзом Каноніком? Так. Поручник пілот. Загинув у Катині у квітні 1940 року. Я не можу вмістити цю плиту в костьолі. Я думала, що храми – це не те саме, що державні установи або газети. Ті, що забрали Ксьондза Каноніка, сказали, що знають усіх ворогів народної влади, починаючи з самого Господа Бога. Це ж зробили совєти в 40-му році. Про це знають усі. Ви повинні дозволити. А ви подумали про живих? Подумали про те, як поява цієї плити вплине на долю Ксьондза Каноніка? А плиту, будь ласка, заберіть. Що хочеш з цим робити? Поставлю в наш склеп, доки не вивішу в костюлі.
Давно ти не подавала ознак життя. А що б ти хотіла знати? До сестри могла б зрідка озиватися. Ми мали ще й брата. Забулась? Ні. Не забулась. Ну то поможи. Боїшся. Ти ж знаєш, що я не можу. Запишися в партію, могтимеш більше. Агнєшко, усе не так. Настав інший час, і ніхто нас від нього не звільнить. Ані за нашого життя, ані за життя наших дітей. Ти вже записалася. Тебе навіть повстання нічого не навчило. Не зміниш ти цього світу. Можна піти на заслання. Або на смерть. А можна тут спробувати. Будувати стільки свободи, скільки вийде. Чи хоч стільки польського, скільки вийде. Ти ж розумна, повинна розуміти. Ти собі знайшла місце в цьому своєму новому світі. А я вся ще в тому. Там, де Пьотр. І якщо мушу вибирати, то зостануся з ним. Вибираєш мертвих, це ненормально. Ні. Вибираю убитих, а не убивць. А довго це буде? Робота якихось 20 хвилин, а потім ще менше. Не розумію. Ви питали, скільки це пробуде? Робіть своє. Що я чую, що я чую? Розповідаєте фальшиву інформацію про Катень? Не знаю, що ви вважаєте за фальшиве. Для мене правда – останній лист мого брата з Козельська. Від 6 квітня 40-го року. Ви ж знаєте, що це зробили німці. Ви помістили плиту на цвинтарі, подаючи фальшиву дату смерті свого брата. Хочете очорнити наших радянських товаришів? Головне для мене правда. Правду, добре всі знають. Росіяни розповідають усім, що то німці. Німці винуватять росіян. Навіть нинішній польський уряд не з'ясував цієї справи. на стіл. Як ви можете казати, що я поширюю фальшиву інформацію про Катень? У такому разі підпишіть заяву, що Катин – це злочин німецький. Ні. А з ким ви боролися? У повстанні. Чудом уціліли? А тепер не хочете жити у власній країні? Це ви у власній країні. Життя тобі набридло? Пане майоре, німці пробували мене зламати 5 років. А ви за 5 хвилин? Ми маємо значно більше часу, ніж німці. Можливо. Тільки скажіть мені, де це я? Чи в Польщі? Виведіть.
Ніка? Ніка! Ніка, відчини, тато вернувся. Ні, мамо, знову тобі здалося. Відчини. Слухаю. Це для вас, пані. Так? Не віддаємо родинам предметів з Катині, особливо тепер. Але як довідалась, що той майор... Який майор? Той майор, котрий просив вам це віддати, застрелився. Тобто? Застрелився. То я принесла сама. Козельськ. 7 квітня 1940 року. 2 дні, як почали нас вивозити. Куди і навіщо – невідомо. Після переклички о 16:55, наш польський час 14:55, вивели нас за мури і дроти табору Козельськ. Посадили в тюремні вагони. Таких вагонів я не бачив ніколи в житті. Кажуть, 50% пасажирських вагонів у СРСР. Тюремні. Восьма 30 виїзд зі станції Козельськ на захід. 9:45 на станції Єльня. Зі мною їде ще майор, полковник і кілька капітанів. Разом 12. Місця є щонайбільше для 7. Знайшли тут написи, з яких знаємо, що нас висадять за Смоленськом. Кілометрів 10. Побачимо. Їдемо, мабуть, до Смоленська. Станція Гніздово. Поручник пілот. Перший полк авіації в Дембліні. 10 квітня 1940 року. За 15 хвилин до 5 ранку побудка в тюремних вагонах. Кудись маємо їхати автомашинами. Що далі? Приїзд у Гніздово. 402 кілометри від Москви. Тюремні фургони і вантажівка для речей.
не спас. Следующий. Так, фамилия, имя, отчество, армейский чин, документы генерала. Рожденного 2 апреля 1892 года. Согласен? Согласен. Забрать. Следующий. П'ята ранку. З самого світанку день почався особливо. Виїзд тюремним фургоном. Привезли нас кудись у ліс. Щось схоже на аеродром. Тут ретельна перевірка. Питали мене про обручку, якої не знайшли. Забрали ремінь, гребінець, ножик. Забрали й годинника, на якому була 8:30. Польський час 6:30. Що з нами буде?
буде воля твоя, як на небі, так і на землі. І пробач нам гріхи наші. Які ми пробачаємо винуватцям нашим.